Нещодавно розпочалися роботи по реконструкції полігону твердих побутових відходів. Цього разу з державного бюджету було виділено 30 мільйонів гривень. Це вже третій транш. Перший був у 2013 році у розмірі 5 мільйонів гривень, другий – у 2016-му сума складала 15 мільйонів гривень. Освоїти ці кошти потрібно до кінця року. Дуже погано. Звичайно, що ці кошти ми можемо починати осваювати вже у другій половині жовтня. Було б краще, звичайно, коли б ці кошти надійшли десь в червні місяці, щоб влітку працювати. Зрозуміло, є великі ризики, чи ми зможемо все це освоїти. Підрядник запевняє, що він зможе провести всі ряд робіт. З приводу реконструкції Грозинського сміттєзвалища відбулася перша виробнича нарада. На ній були присутні представники проєктної організації, технічного нагляду, працівники КВГП, управління житлово-комунального господарства, заступник міського голови Леонід Якубовський. На ній йшлося про узгодження дій щодо реконструкції полігону, обговорювалися терміни робіт. Що ми будемо робити в цьому році? В цьому році ми маємо зробити дорогу, яка йде через полігон, для того, щоб автомобілі ось в таку осінь, взимку, коли вони вивозять сміття, щоб вони не застрявали, щоб була дорога з твердим покриттям. Ми маємо в цьому році зробити повністю огорожу полігону, щоб сюди не заїжджали будь-хто, щоб не санкціоновано не завозили сміття, щоб не мали доступу сюди не санкціоновано, щоб не було підпалів сміття. Ми маємо в цьому році зробити сюди, провести електроенергію, зробити освітлення полігону для того, щоб охорона мала можливість дивитися і контролювати процес та все, яке відбувається. Ми маємо в цьому році зробити вхідну групу, тобто переробити, там у нас є ворота, але їх переробити, переробити з оглядову вишку. І зрозуміло, що ми маємо в цьому році продовжити вистилати бентоматом, тобто робити карти для подальшого складування сміття. Отакий перелік робіт ми маємо зробити в цьому році. Ми будемо слідкувати за роботами реконструкції полігону та висвітлювати у наступних сюжетах.